набор. Політ прапора на дроні відбувся в рамках акції «Україна разом», яка відбулась до відзначення Дня прапору та 30-ї річниці Дня незалежності України, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Це рекордний розмір прапору, 12 на 18 метрів, загальна площа 216 метрів квадратних. І фактично це частина світового рекорду, адже цей прапор піднімався вже в багатьох містах України. І символічно якраз дуже добре і класно, що саме в Хмельницькому, саме на День державного прапора. Політ прапора відбудеться 4 рази протягом дня, додає Микола Ваврищук. Біля кінотеатру Шевченка, біля дитячого світу, потім знову повернемося сюди і далі в парку Молодіжному, де сьогодні ввечері буде концерт і вечірка вільних та незалежних. Таким заходом, розповідає організатор акції Віктор Прокопчук, вирішили об'єднати українців від заходу до сходу, з півночі на південь, упізнаваним символом нації – українським прапором. Ми з цим прапором облітали вже більшу частину України, від сходу до заходу, Чернівці, від Чернівців до Авдіївки, і, виходить, від Харкова до Чонгара. Нам вже треба робити, щоб все було видовищно, а не затягнути туди прапор в небо. Тому основна мета, щоб все було красиво, видовищно. І літати ми будемо тут навколо, враховуючи всі засоби безпеки. Спостерігала за підняттям прапору жителька обласного центру Олена. Каже, таке дійство бачила вперше. Гордість за Україну, за нашу батьківщину, що ми такі класні, в нас є майбутнє. Молоді, в тому поколінні, що з минулого, це наше натхнення, історія, це наше майбутнє. Хмельниченка Олеся ділиться своїми враженнями від побаченого. Коли на це дійство дивилися, то просто мурашки по шкірі аж до сліз пробирали. Наш прапор мені символізує незалежну Україну, незалежність і волю. Друга локація, де підіймали прапор – дитячий світ. Директор міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Роман Цимбалюк говорить про свої обов'язки під час акції. Дотримання громадського порядку, слідкувати за тим, щоб особи і громадяни, зокрема діти, не підходили близько до техніки, не розтягували прапор, тобто громадський порядок і безпека. Третя локація підняття українського стягу на дроні відбулась знову біля кінотеатру Шевченка. Четверта – у парку Молодіжний о 18-й годині. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.